Який прекрасний день. Ми сидимо і робимо солодощі на весілля. І я казала Зихрі, що колись ми робитимемо солодощі на весілля, Феріки, правда? Казала, було таке, правда. Доню, що таке? Ти не пішла сьогодні на пари? Ти захворіла? Просто живіт розболівся. Ага. Ну, одужуй, Люба моя. Через хвилювання така подія. Якщо дозволите, я краще піду полежу. Звісно, доню, полеж. Відпочинь і біль мене. Це все нерви. Я заварила чай. Може, вип'ємо чаю з варенням? Так, залюбки. Добре, добре, хвилиночку. Махмете? Я хочу зібрати якісь подарунки для Феріхи. Ну, це сюрприз на заручене. Я не знаю, як це робиться. Того разу я купив їй прикрасу. А як дарував, мало не вмер від хвилювання. Богу поміч. Добрий день. О, Сехер, заходь. Минулого разу тебе чомусь не було, і мені допоміг Мехмет. Такий молодець, навіть не знаю, що б я без нього робила. Що таке? Потрібна допомога? Ні-ні, просто закінчився скотч. Прийшла спитати, може, у вас є. Якщо немає, то попрошу у когось іншого. У нас є. Іди сюди. Ой, як я люблю до вас приходити. У вас тут стільки стрічечок, блискіток. Хоч пороздивляюся. Не можеш знайти? Стій, я сама гляну. А от і він. Дякую тобі. Нема за що. Ой, Халілю, яку гарну заколку ти знайшов. О, колір який гарний, супер. Подобається? Дуже подобається. Сехер, Люба. А? Допоможеш мені вибрати якусь гарну дівчачу річ? А навіщо? Подарунок? Для нареченої. Ми скоро заручимося. Ой, Халілю, як ти міг від мене таке приховати? Вітаю тебе! А я її знаю. Вона з нашого району. Вона місцева. Сестра Мехмета. То ви породичаєтесь? Гляньте на нього. Він теж нічого не каже. Сподіваюсь, на заручини запросите? А як же інакше? Добре. Тоді до справи. Мехмета, принеси мені найгарніший кошик. Я підберу найкращі подарунки Халілю, довірся мені. Чекай, я так хочу, щоб їй сподобалося. Ну, як тобі? Гарно. Дуже гарно. Я подзвонила доньці. Вона прийде, і інші родичі теж. Ай, як згадаю, ми з донькою так плакали, коли розмовляли про це по телефону. Ай, таке дивне відчуття. Певно, коли Феріха одужає, вона допоможе нам готуватися до заручин. Звісно. Я вам теж допоможу, тільки перевірю свій графік. Підготувати все для нареченої легше, ніж для нареченого. Зихра, коли підемо по магазинах? Я теж маю перевірити свій графік, Гюльфедан. За кілька днів підемо. Зібрати посаг просто. Для обох підготуємо за день. Зихра, а де будемо святкувати заручини? Я питаю, бо із нашого, і з вашого боку буде багато гостей. Звісно ж, не вдома. Обов'язково знайдемо гарне місце, шерифе. Скоро знайдемо. Добре. Шерифе, може, ти хочеш сама щось запропонувати? Ні, Люба, я не хочу втручатися. Заручений – це клопіт батьків нареченої. Ми вже шукаємо гарне місце. Ми знайдемо зал. А, і
Ми ж ще не купили обручки, а це вже не просто. Треба поквапитись. Шерифе, це вже не твій клопіт. Молодята повинні самі їх купити. Журналісти люблять Аміра. Дай гляну. Безпритульний принц. Неймовірно. Його це навіть не хвилює. Зараз Хенде це виправить. Думаю, ти вже бачив фото. Мені байдуже. Еміре, ти мені таки не подобаєшся. Відмовчуєшся, нічого не розповідаєш. Чи не договорюєш? Ти сказав, що Гюндже щось знає і більше нічого. Що діється? Фаріха думає, що між нами щось було, так? Я нічого не розумію. Не намагайся зрозуміти. Якщо я зрозумію, то поясню тобі. Еміре, годі вже. І річ навіть не в цій статті. Я просто дуже хвилююся за тебе. Я вже не знаю, як ти, що з тобою. Чи я повинна шукати відповіді в цих журналах? Еміре, чому ти нічого не кажеш? Не йди за мною. Три на чотири. Один, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 3 на 4, 12. Ось так. Ай, мій любий, мій синочок Омер. Ти що, ще на мене сердишся? А хіба ти не бачиш? Так. Шкода. Я не кричала на тебе, а не треба було, Омер, але... Синку, любий, мені шкода. Мені дуже шкода. Прошу, пробач мені. Ти сама кричала, а тепер вибачайся. Мами часом підвищують голос, але діти мають прощати, бо на мам не можна сердитися, Омер. Будь ласка, пробач. Добре. Мамо, я тобі прощаю. Та я не можу поводитися так, наче нічого не сталося. Ой, гляньте на нього. Не можеш бути таким, як раніше, так? Ходімо на кухню і гляньмо, чи будеш ти таким, як раніше. Бігом, синку, бігом. Омере, заплющ очі. Заплющ. Розплющуй. Це тістечка! Моє сонечко, мій любий, мій хлопчик, моє серце, мій хороший. Бери, зайчику, їж, їж. Іди. Омер, мама живе заради тебе. Фаріха, мама кличе тебе вечеряти.
Сьогодні я шукав зал для святкування заручень. Дзвонив, розпитував, треба ж якось прицінитися. Розцінки на п'ятницю та неділю різні. У неділю значно дорожче. Я подумав і вирішив, що краще нам святкувати не в неділю, а в п'ятницю. Добре. У п'ятницю. Так. Доню, у тебе в п'ятницю є якісь важливі заняття? Усі заняття важливі. Якщо ти переживаєш, що ти не зможеш вчитися, не треба. Ти не переживай. Поки ти не закінчиш університет, ви будете заручені. Весілля не буде. Навіть не сумнівайся. Якісь ви дуже тихі. Весь день розмовляли. Більше нема чого й казати. На жаль, у маленької панни стаються напади люті. Та тут вже нічого не вдієш. Це ж не я надрукувала фото Фаріхи у журналі. Не забувайте про це. Ти не права, але нас це не стосується. Головне, щоб ми не сварилися. Санем, ці люди просто працюють на нас, вони нам не друзі, зрозумій це. Вони нам не рівні, ти знаєш, навіть якщо Джансу і Фаріха – подруги. Звісно, але я б хотіла, щоб Джансу якось виправила те, що накоїла. Якщо Джансу вибачиться, Фаріха не вийде заміж? Це їхні проблеми, Санем. Джансу, слухай, ти посварилася з Зихрою, а потім накапустила Фарісі. І хай там що, це неправильно. Цього вже, звісно, не виправити, але ми можемо хоча б вибачитись. Чесно, я ж не думала, що вони видадуть Фаріху заміж. Мабуть, я краще піду до себе. Знаю. Я винна. Я готова поговорити з ними. Думаєш, якщо ми перепросимо у Захри, вона погодиться знову прибирати у нас? Тебе знову немає. Може, поговоримо? Татусю, що мені робити? Вибачитися перед Захрою. Що? Як це? Я що, повинна йому все розповісти? Це, звісно, вже нічого не змінить, Джансу. На жаль, Фарісі, ти вже нічим не зарадиш. Її видадуть заміж. Але ти можеш спробувати вибачитися перед Зихрою. Так і собі кадр. Юнал, напевне, біситься. Нехай, я йому все сказав. Це все, що ми можемо? Мовчимо, мовчимо, та врешті вибухаємо. Чому ти сердишся на Ханде? Вона винна не більше, ніж я.
Караю. Мені шкода. А вже ж, вона буває грубою, але вона страждає. Навіщо ти так із нею? Я не хочу про це говорити. Добре, нехай. Але нам є про що поговорити. Тієї ночі, коли ти вигнав Ханде, вона пішла до мене. Вона була п'яна, і я, на жаль, теж. Ми пили до ранку і заснули. Зранку прийшла Гюнже. Коли Ханде відчинила двері, Гюнже все неправильно зрозуміла. Забудь про Гюнже. Що думає Фаріха? Не знаю. Чому ти так дивишся? Думаєш, я тебе битиму? Ти і Ханде? Ти і Ханде. Швидше. Чи ти не вирішила, що вдягнеш? Сьогодні їду в перукарню. Може, зайду в готель? Звісно, Люба. Мене всі питають, чому ти не приходиш? Стій, поправлю. Джансу! Доню, що сталося? Я готова понести покарання. Якщо для тебе це страшне покарання, то не варто вибачатися. Санем права. Вибачення не покарання, а добрий вчинок. Але Джансу, звісно, так не вважає. Санем, буде краще, якщо ми поговоримо про це ввечері. Тату, мені завжди важко догодити, Санем. Усе. Поклич Захру до нас. Ми покличемо її сюди, щоб перепросити? Не треба. Я сходжу до них. Гюльфедан, я не можу зараз піти. Ризи немає вдома. Пішов кудись у справах і досі нема. Як повернеться, одразу піде на роботу. Чуєш? Ми потім пошукаємо бенкетний зал. Ще встигнемо. Ні, не на вихідні. Це буде серед тижня. На вихідні дуже дорого Риза питав. Ми вирішили у п'ятницю. Ходімо вже. Ти це навмисне. Я тебе чекаю. Так. Ішов би сам, причепився. Ходімо. Він сказав у п'ятницю. Я з ним згодна. Ти ж знаєш, який він. Добре, люба моя.
Феріха, мама вдома? Угу. Гюльфедан, хтось прийшов. Кладу трубку, поговоримо потім, добре? Усе-усе, бувай. Хай щастить. Ходімо. Прошу, прошу. Прошу, заходьте, сідайте. Ні, ми постоїмо. За храм ми прийшли вибачитися. Мені шкода, що так сталося. Я погано повелася. Мені справді шкода. Ми не розібралися. Не говорили тобі бозна чого. Пробач нам. Добре. Навіть не знаю, що і сказати. Добре. Я хотіла поговорити з Феріхою, але вона пішла, і я не встигла сказати. Вона ображена на мене. Вона мене ненавидить, так? Ні, моя Люба, хіба так можна? Ні. Вона не ненавидить тебе. Ні, не плач. Знаєш, ми, мабуть, вже підемо. Захра, між нами більше немає непорозумінь. Ми ще поговоримо. Звісно, поговоримо. Не плач, Джансу, не плач, Люба. Не плач, доню. Не плач, хороша. Не плач, дитинко. Не плач, Люба. Вибач. Добре, ідіть. До зустрічі. Тобі вже краще? А що? Не встигла поговорити з Феріхою. Вона так зиркнула, правда? Після того, що ти зробила, чого ти чекала, Джансу? Пусте. Захра зраділа, що ми прийшли до неї. Ти не запросила її прибирати? На все свій час, дорогенька. Ну, ходімо. Ходімо. Що таке? Ти не спав? Не спиться. Не спиться? Глянь на себе, ти же ковдру набрав. І навіть не лягала. Пусте. Ходімо, брате. Феріха, якщо в тебе буде час, можна з'їздити по обручки. У моїх друзів ювелірна крамниця. Може, сходимо до них? Я хочу знайти обручку, яку ти носитимеш з любов'ю. Добре. Я досі не знаю, який у тебе смак. Але цього разу ти мені допоможеш. Ти про що? Ну, ти не наділа мій подарунок. Я дуже поспішала. То як обручки? Може, ти сам купиш обручки? Без тебе? А чому? У мене заняття. От і все. Підемо іншим разом, коли в тебе не буде пар. А як же я виберу обручки без тебе? Ну, добре, підемо по них після пар. Підійшли, а він нас послав. Мабуть, геть здурів. Я його не розумію. Чорті що, справді дивно. Невже Ємір комусь нагрубіянив?
Вам більше нема про що говорити? Це сказала Ханде. Мені не почулось. Ти що, спиш? Чого тобі, Ханде? Я скучила. Ти мене відштовхуєш. Корей мене теж покинув. Емір. Будь ласка, допоможи. Нічим не можу допомогти. Що я можу вдіяти? Стій, куди ти йдеш? Я йду спати. Фаріха, дай мені книжку, я відксерю. Я її не взяла. Як шкода. Я взяла. Ходімо, спершу поїмо. Ви йдіть, а я підійду пізніше. Добре. Ти ще довго страждатимеш. Гюнджі, чого тобі? Мені нічого. Це ти весь час шукаєш пригод на свою голову. Ти більше нічого не вмієш, крім як знущатись. Ай. І це мені каже чемпіон зі злих жартів і діставай. Дістала. Гюнджі, ти мене просто дістала. Ходімо, тут наче тихо. Сядемо тут? О, ти ба, наш плейбой задрімав. Пробач, сідай. Пусте. Дай нагляну твій конспект. Мехмете! Я піду, брате. Пошукаю собі костюм. А потім заберу Фаріху з навчання. Якщо затримаюся, зачини магазин. Добре, щасти тобі. Дякую, Богу поміч. Дякую. Абурджо. Алло? Добрий день. Я з 23-го магазину. Так, магазин тканин. Я дзвоню, щоб замовити улюблений десерт Сехер. Я замовляю улюблений десерт пані Сехер. Так, усе, що там є. Мені, будь ласка, одну порцію. Добре, дякую. Боже, що я роблю? Прошу. У вас є гудзики? Звісно, прошу, заходьте. Слухайте, у нас мало грошей. Якщо ви скажете, скільки це коштуватиме, ми будемо вам вдячні.
Візьму щось поїсти. Ти щось будеш? Ні, дякую. Ой, пробач, от я не зграба. Феріха? Ми можемо поговорити? Нема про що. Феріха. Феріха. Ти ціла? Не знаю. Болить? Еміре, все добре. Дай гляну. Не страшно. Пусти. Їдьмо в лікарню. Еміре, я сказала, що все добре. Ходімо. Що ти робиш? Ми їдемо. Що ти робиш? Еміре, відпусти мене. Не відпущу. Що це? Психи. Еміре, все добре, відпусти мене. Таксі! Еміра, відпусти мене! Не поїду, я не хочу! Феріха, сідай у таксі, їдемо в лікарню. Я не поїду, кажу! Феріха, сідай! Добре. Помалу. Дякую. Бувайте. На все добре. Богопоміч, ваше замовлення. Зараз дам решту. Схоже на губи. Що таке? Що святе? Може поміняти? Ні-ні, дякую. Смачного вам. Смачного. Дякую. О, бачу, ти замовив мої улюблені. Ну як, смакота? Так, смачно. А я принесла ваш скотч. Не варто було. Та ні, послала хлопчика, щоб купив і мені. Знаєш, я ніколи не любила звичайні тістечка. А найдужче мені подобаються кольорові маленькі у формі зірочок. Якщо чесно, я просто схиблена на цьому яскравому. Ну, добре. Пробач мені. Я страшенно люблю солодощі. Дуже смачно. Я просто відкусила шматочок, це ж нічого. Смачного тобі. До зустрічі.
буде краще, якщо ми взагалі не чіпатимемо цих грошей. Нам виплачувати борг. Попрошу зарплату раніше. Реза, хіба це щось змінить? Ти усі гроші витрачаєш на той борг. Тому навряд чи нас врятує твоя зарплатня. Ти що, хвилюєшся через приміщення для заручень? А чого мені хвилюватися? Ми вже все обговорили. Зала у будні значно дешевша. Так. Це тому, що я відмовився від оператора, фотографів та решти. Коли ти почнеш готувати подарунки для нареченого? Думаю, завтра чи післязавтра. Все одно, подарунки відправляють нареченому уже після заручень. Ні, поквапся. Це треба зробити якнайшвидше. Треба ж таки. Відклали гроші, щоб виплатити борг, а натомість святкуємо на них заручини. Так ти сказився. Це ти винна. Ти знаєш, що це безглуздя? Те, що діється, смішно. Те, що ми робимо, смішно. Ти тікаєш від мене, і це смішно. Чому ти тікаєш? Добрий день. Ви перечепилися на сходах, так? Так. Я рухатиму ногу справа наліво. Болить? Усе, усе. Кажу вам, емір не може довго бути хорошим. Не знаю, що буде далі, але з появою Феріхи жити стало цікавіше. Та, на жаль, не всім. А дехто вважає, що ницість не цікава. Мене від неї вже нудить. Їй погано. Вона посварилася з Еміром, а Корай її взагалі ігнорує. Ви не проти, якщо я спинюся і заправлю машину? Ні.
Я скучив за тобою. Еміра, не треба. Це все. Чому все, Феріха? Любов. Це все. Мехмед? Іди сюди. Це ми вперше тут зустрілися. Як дивно, правда? А де ти живеш? В Етелері. В Етелері? Батько консьєрж. А, ясно, сім'я Халіля теж там працює. Я просто не подумала, перепрошую. Просто коли я почула, що ти живеш в Етелері, то здивувалася. А ви де живете? Мені страшенно не подобається, коли ти звертаєшся до мене на ви. Мехмете, будь ласка, прошу тебе, перейдімо вже на ти. Я так почуваюся старшою. Коли ти кажеш мені ви, я вже озираюся назад, щоб глянути, ти до мене звертаєшся, чи позаду стоїть хтось старший. Так буде краще. Добре. А де ти живеш? У Левенті. Це біля... ти знаєш магазин Арматлу? То це в тому ж районі. Це тимчасово. Я збираю гроші на перший внесок. Після першого внеску можна сплачувати гроші частинами, наче винаймаєш житло. Це багато грошей. Етеле, Арматлу, ми майже сусіди, правда? О, здається, це наш автобус. Так, дай гляну. Наш. Швидше. Не встигнемо. Ай, пустіть. Дядьку, ви такий невічливий. Дайте я зайду, а? Я з другом. Мехмете, заходь, зараз.